Шановні мої друзі, усіх вітаю, ви на каналі Nuggets, а це Last of Us, перша частина, ремастер, версія PlayStation 4, тому не така вже і різнофарбова, як хотілося б, але ще маємо, те маємо. Продовжуємо. Дякую, що нам ви наш герой-рятівник. Елі. Я Елі. Ей, це що ви? Джоел? Біл! Ти збожеволів? Швидко на коліна. Біл, заспокойся. Я сказав, вставай на коліна. Добре, я не шуткую. Та стаминися. Укуси є? Ні. Що-небудь росте? Все нормально, відвали. Сиди і не сіпайся. Стій! Ах ти паскуда! Задоволений? Я задоволений. Ви завалилися до мене, розрядили усі пастки і ледь не зламали праву руку. Нахрена ти притащив цю малу? Не твоя собача справа. Ти можеш зняти з мене кайдани? Перейдемо до справи. Потрібна автівка. Ти точно жартуєш. Автівка їм потрібна. Так, якби б була в мене автівка, з чого б я її віддавав? Ага. Валяй, Джоел, знайди і візьми. І останню жратву теж забирай. Так і шов ти, старий хрін. Елі, закрий рот. Ясно. Хай я тобі зобов'язаний, але не настільки. Настільки, Біл, настільки. Неважно, бо і так не мав возу на ході. Все рівно, авто на ходу немає, але у місті має бути. Запчастини, тільки запчастини, значить їх можна зібрати в авто. А добре. Добре. Якщо ваше удач. Я візьмуся за це, але мені потрібні запчастини. Вони у місті, ось тут. Ви знаходите їх, а я намагаюся зібрати вам тачку. Але по цьому номеру тільки після ми у розрахунку. Все одно ми ідіть за мною. З дня на день помремо. Ході в місті до біса пасток ходімо. Можеш перестати. Ось радість. Припини. Добра. Так, беріть усе, що вам знадобиться у дорозі. Раджу запастися усім. Елі, подивись, чи нема чого потрібного нам. То що? Справочник, ви можете робити більш ефективні предмети. Ножі покращені. Як ножі покращені? Зброя. Ого. Ага, у нас зараз на одне... Разове вбивство є. Що то? Мапа. Беремо мапу. Карта біла. Треба було поміняти трубу, зараза. А потім вже... Ну і греть з ним. Що ти? Тільки не кажеш. Ти грати вмієш? Ну, деяк вмію. Я б теж хотіла. Чуєш, гросмейстер? Не чіпай фігури. Грос хто? Не звертай уваги. Який ти біл? Звісно, дебіл трошки. Так, підожди, а я ж не все. Все знайшли, ми готові. Не готові ми, блядь, Джоел! Дивись, скільки ножиці. Якась записка. Не забути прибрати трупи заражених з-під парканів. Їх там скопилося стільки, що паркан впаде... Падає вже втретє за місяць. Розчистити паркани. Окей. Все одно це не нам потрібно. Набої. Тут більше нічого зібрати. Тут нічого, нічого, нічого. А чого в нього тут столу немає, на якому можна щось поліпшити собі? Кепсько. Трошки. Тут що в нього? Добре, йди, Мелі. Все, Елі, пішли.
Zostawiajcie otwarte drzwi. Не лишайте двері відчиненими. Добре. Треба перебратися у той будинок. Тільки не відставай. Ну і як я дозволив втягнути себе у цю хрінь? Потрібно було їх просто вбити. Що ти на цього разу втрапив? Що доставляєш? Всю малу. Ха-ха, пішов ти. Сподіваюся, ти знаєш, що робиш. Нахріна ми з ним зв'язалися? Куди ми йдемо, Біл? У друге сховище, там склад зброї. Ми не хотіли чинити автомобіль. Ми? Біл, досить. Я вже сказав. Запчастини у місті. Я туди ніколи не ходжу, тому що там заражені. Потрібна зброя. Ходімо по зброю. Знаєш, що? Страшно. Тихіш. Один всередині. Ну, я давно збирався з цим розібратися. Ти не відповів, куди дівалася Тес. Я гадав, ви разом працюєте. Вона зайнята. Ну так, зайнята. Здається, що ви голубки того. Ой, фу. Може і так. Ну ось, тепер сюди. Ножиці беремо. Пляшки. Слухай, а чому б нам не полагодити ці машини? А ти малий геній. Як я... Що не прогнили, акумулятори подохли. Усе сказав? Що там коїться під капотом, навіть думати страшно. Акумулятори зараз роблять тільки військові. Починається заражені. Ну все, понеслося. Ну ні. Чого ти не вистрілив? Який ти тупий, блядь! З цим луком! Пфу! Давай так, поговоримо. Давай, отак поговоримо. Блять, поки перезарядиться. Тутай! Так, всі вбили. Лоскуни там, всі подохли. Так, давай, зробимо одну аптеку. Але чим уже не варто було? Треба буде забрати запаси з Той розповідає, що треба було файно нам облутатися, треба позбирати щось. Ліземо нагору. Пляшки нафіг не потрібні мені. Так, а ножиці ті ж я тут зібрав. Вони в мене? Начебто в мене. Цегла в мене лежить, як лежала, як має. Що тут ще можна таке подивитися? Ще цегла, дуже багато цегли. Але ж собі мета вибрався. Ну і місцину ти собі обрав. Ну, ці тварюки, звісно, страшні. Але знаєш, чого чекати. То ти повинеш відчити найлепіше. Розум уходи. Ти ж маєш розуміти, про що це неважливо. Де зараз?
Нам куди? Прийшли, нам погреб. Що тут таке? Запчастини. Ну то погреб тобі так, мабуть. Відчиняй. Тепер сюди. Ну, прийшли. Нічого не дотикаючи. Щоб нічого не торкалося. А ти замкни двері. А ти закрий двері. Вієш міграти. Обирай. А-а. Ні. Теж це брон. Але мені теж пушка потрібна. Джоел. Ще чого, Джоел? Я вмію стріляти. Ні. Ні. Ти... Все, стій тут. Певне. Добре, буду просто чекати, поки мене вб'ють. Здається мені, це найгірша робота. Є таке. А як же ти здала себе на це вмовити? Це її ідея, правда? Виходить, баба не така розумна, як здавалося. Ну і хрін з нею. Відведи цю дівку туди, звідки взяв. Її не можна вести назад. Тоді кинь. Хай сама дістається. Розкажу тобі історію. Жила людина, про котру я піклувався. Типу партнер. І я носився з ним. Але в нашому житті все веде до одного. В могилу. Що я зробив? Я просто порозумнішав і навчився думати про себе. Біл, це все хрін там. Гей! Що я тобі сказав на драбині? Що казав? Я просто стопку поправила. Не чіпай. Засранка. Пам'ятай мої слова, будеш з нею нянчитися. Давай просто закінчимо цю справу. Прошу вас. Тримай. Зараз можемо рушати. Давай закінчимо. Клас. У мене ж, блядь, мало зброї. Дробовик. Добре, спочатку я хочу тобі дещо показати. Що? Моя нова іграшка. Так, що тут? Журнальчики Playboy? Що там в тебе за іграшка? Вогнемет якийсь? Бомба з цвяхами. Обережно. З неї жарти погані. Якщо рване, рознесе все в шмаття. Ці міцні бомби взриваються при приближенні противника. Можна використати для захисту або нападу. Кидок L2. Більш акуратне розміщення R2. Окей. Маємо стрільби і бомби. Дробовики і бомби у нас є, тільки нахріна вони. Час від часу через місто проїжджають військові, шукають припаси та спорядження, але не бачать навіть того, що під носом. Коротше, кілька місяців тому вони тут проїздили і на них напали. Накинулись на вантажівку, він зрізався у стіну, там лишився акум. Виходить, батарею ми можемо забрати. Я хотів її забрати, але там дуже багато заражених. Так що до чорта, Джоелу потрібна тачка. А якщо вона дохла? Ця машина як танк, акумулятор живий. Можливо, і вийде. Так, а що б нам покращити то? А що б нам, типу, то? А де нам пласкогубці ці взяти, йоп, того ж? Ну, от скорострільність би, бо тут, ну, мабуть, не заважала нам. Тут на все потрібна пласкогубця ця. А їх тут ніде нема.
Изолента, спирт. Файно. Спирт. Файно. Опа. Цілий один. Можна щось одне покращити. Отримані інструменти рівня 1. Так, давай в той бік ще переглянемо, що там. Та хоча тут нічого. Нічого, нічого. Так, а що ми... Що зробимо? Чохол для другого длинностволової зброї. А що це? Як це? Для другого пістолета? Щоб що? Давай так зробимо. Це типу отак от. Добре виглядає. Ага. Так, лук остаточно ми... Ні-ні-ні. Лук остаточно ми змінимо на оцю гвинтівку. Я зрозумів. Коротше, пістолети свапати нормально. Було б теж. Пізніше зробимо. Знайдемо ще ці плоскогубці. Так, тут перезаряджено. Тако нормально. Що в нас тут є? Можемо зробити ніж один. Аптека, молотов. Отак от можемо зробити ще одну бімбу. Давай зробимо бімбу. А, в мене цілих 3 тепер бомби. Ну давай з'їмо аптеку. І далі вже. Ну поки я не буду робити аптеку, тому що немає такої прям необхідності в мене. Здається. Соплячка, щось, якщо що зникло. Та не потрібно мені твоє барахло. Розслабся. Джо, ти за нею дивишся? Ну я ж думаю, що шкоди завдає однаково воно. А там нагору не залізу. Окей. Ну тут навряд чи щось могло б бути. Непогано влаштувався. Якщо хочеш сходити на ісповідь самий час. Поки що я тільки добре. Багато лаявся. Збирайся. Ну що, вперед та з піснею. Елі, ході. Ось, школа там. Так. Готові? Готові? Ну зараз дізнаємось. Підожди, можливо тут десь є ці ягідки. А, це ті трупаки, які він збирався прибрати, мабуть. Ей, вчора не мусиш на то бачити. Пішли, тобі не варто на це дивитися. Йой, не таке бачила. Як хочеш. За цими воротами я ще не бував. Робіся. Зрозумів. Ви чули? Ні звуку. Лоскуни. Ось і веселощі починаються. Скільки їх? Ага, один усьо прямо тут. Нормально.
А, ніж тепер на два вбивства. Файно, файно. То добре. То я погоджую. Нормально. От би ще випадало барахло з них. Оце було б взагалі безцінно. Угу. Так, а давай. Не треба робити мені її. Зараза, а як? А, ось вона. І пісюни стінками. Ходи сюди, красунечко. Та ну тебе, як? Я ж... Ох, яке крінге, фу. Гімном обмазався, якщо що, зараз. Спочатку? Зараза. Нормально. О, набої. Так, от би траєкторію знайти. Якою вони отак от усі разом там йтимуть. Зараза. Та йди звідси. Нормально. Так, іде останнє. Отам. Боже, я би її вже міг багато разів просто прибити, але ну його, її. Так, а що? А, тут іще крутіше, так? Треба визначити. О, от сюди кину. А, ну одна встигне підбігти тільки. Що за хрінь? Так, от і все. І міняємо палицю. То би було на тіле. Наче все. Файно. Ми ще не пройшли. Так, обшукати тут нічого. А є ж, опа, опа, 5 таблеточок, файно. А куди нам, нагору чи? Ну сюди, скоріш за все, нагорі там усе заросло кущарями. Дідько, зачинено. А що? Стій, в мене ключ від воріт. Раджу не галасувати. Та суче... Вим'я. Тхіш, тхіш.
хотілося по-іншому трошки вирішити це питання. На. І що, і нічого не дали? Тут нічого, тут нічого. Блять. Ну тут тільки стріляти. Хоча, давай з дробаша і раз дамо. А чого я став? На, я в кущах застряг, нормально. На цьому все. Сьогоднішня розважальна програма скінчена. Блять, з дробовика. Скільки разів пальнув її в жбан тричі. Я їй хоч би що. Так, цегла в мене є. Тут що, просто пляшки. Давай обшукаємо ці хатки, що тут є в хатках. Бензонокосилку можна? Якби мені дали пушку, я допомагала б відбиватися. Заткнися. Не діставай, типу у нас щось на кшталт цього, так. Опа, медальйон цикади. Читати. Такі медальйони носять бійці. А, ну ми вже щось таке схоже знаходили, здається. Нічого взагалі цікавого. Нічого. Це ти, Біл, дебіл, обшукав тут усе? Що тепер... Ах, зараз. Що тепер вкрасти нічого? Ну, тут, скоріш за все, нічого немає. Угу. Знову клекотун. Ніж можу зробити? Не можу. Леза не вистачає. Окей. Давай спробуємо. О, ваншот. На. Так, нормально. Нормально. Тут що ми маємо? У карапузика все теж норм. Так, ходімо. Стріли, гля, скільки. А що то було? А, то ще одна стріла просто була. Мені здавалося, що там наче лук лежить. Ну окей. Пляшка. Не треба. Так, а нам сюди, так? Да? Начебто. Так, тут нема нічого. В гараге. Опа. Заблоковано від środka. З того боку щось прив'язано. Можливо, тут проліжемо. Собача двірця. Джоел, якраз для когось, типу, щось із нас, чи для малої. Тільки дуже обережно. Добре. Дарма ти їй не дав. Померти чи пушку, не знаю. Зсередини дому теж є лоскуни. Холера. Поки нас не помітили.
Присядь обережно. Так, ну я думаю, що ми тут спокійно зможемо тихенько пройти просто. Зараза. Довбані табурети. І тут ще один. А як його оминути так, щоб він... Хоча нагору я, ага, не залізу. В будь-якому випадку все нагору нам не треба. Тут нічого, там теж лоскун. А як ти там опинився? Так, так, так. Ну тут нічого. Тут що? Тут усе гайки. Залазьте. Треба перебратися через фургон. А там далі. Ага. Окей, давай, полізли. Хто її тут лишив? В тебе є друзі? Ні. Але я знаю, хто міг би тут пройти. Пігулочки. Школа за цим домом. Ходімо до всередину. Давай, Елі. Я зараз тут все огляну. Тут нічого оглядати. Класно. Бомбезно. Тільки свічки. Нічого більше. На кухні не може такого бути, щоб нічого не було. А ось все отак от може бути. Чи не може? Може бути. На кухні нічого нема. Уявляєте? Тож треба... Яка підстава? Джоел! Джоел! Так. О, тут можна нагору залізти. Скоріше за все щось є. Серветка, гайки, бомба. Так, ну це щоденник дитини, просто я не знаю, на що нам його читати. Собакам не можна відвести гаджета на край міста. Я зняв з нього ошейник і відпустив на зворотньому шляху. Папа підтвердив, що з ним буде все добре. Ага. Класно. Схоже, він описував перший день зараження хвороби цих усіх. Так, ну ця шухлядка не відкривається, не відчиняється. Ходімо вниз. Ми що, знову поліпшити можемо? А, треба лезо знайти. Оп. Набої. Приємно. Що тут в гаражі у нас? Стріли. Поможь мені з тим брамом. Стріли приємно. Якби я ще ними користувався. Так як мовив. Що я казав? Он вантажівка стирчить зі стіни школи. Пішли. Пішли. Вони близько, так що тихенько всі будьте тихенько. Не галасуйте. А як він у спринті бігає, я не розумію. Оцю б задушити якось. Так, я маю пройти де? Бабля!
Ну, тут зараз паскуда та пройде. Не побачив цих ідіотів. Тихенько. Тихенько. Це легкий масаж голови. Ти хочеш спати? Файно. Ще одна. Тут що у нас? І тут іде, і там іде. Ну все, ге-ге. Ну чого саме, коли я вже замахнувся? Я не буду використовувати набої взагалі. Набої я бережу. На. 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 Все. Всіх перегасили. Наше. Ей, утікай! Бігай! Та ти чого? О, молодець, мала. На, курва. Я гадав, буде складніше, певно, десь. Коротше, все, ми робили все наобум, нам просто фартануло на даху, є драбина на даху автобуса. Окей. Треба, типу, малу підсадити туди, давайте зараз ще раз подивимось, все ми зібрали чи ні. Начебто все. Давай, щуреня. Лізь. Тільки не дай себе забити. Тільки не дай себе вбити. От дякую. Всього гра. Добре. Тепер потрібно дібратися до вантажівки. Тут зараз знову якась залупа почнеться. Чуєш? Вони йдуть. Скоріше, мала. План такий. Заходимо. Беремо акумулятор і спірдала звідси. Жесть, вони навалюються на паркан. Він зараз впаде. Нормально. Щоб дістати акумулятор, нам потрібно всередину. Так, зараз. О, так все норм. Набоїв нема, ходімо, окей. Джоел! То відчіпись ти. Давай! А, курва! Курва! Дідько! Це не допоможе! Білд, скоріше! Штовхай! Білд, як сійде! Ну ти скоро там? Пусто! Що? Нічого нема! Народ! Куди тепер? Білд, куди? Подалі звідси! Скоріше тікаємо. Прорвалися. Так, друзі. Пропоную на цьому закінчити цю серію. В наступній вже, власне, будемо продовжувати шукати акум, або я не знаю, що ми будемо.
Цікаво, що буде далі, дуже цікаво. Дізнаємося в наступній серії, поки підписуємося на канал, тикаємо вподобайку, скидаємо обов'язково це відео товаришу або подрузі. Плейлист з проходженням гри буде в описі до цього відео разом з посиланнями на підтримку каналу. Всім дуже вдячний, хто вже підтримує канал. Завдяки вам ми продовжуємо на тих парах, на яких зараз ідемо. До зустрічі в наступній серії. Усім па-па.